КНИГА сьома Відбіг від теми. Розділ перший Монастир. АБСтрактна Ідея. Ця КНИГА ДРАМА, головною дієвою особою якої є безконечність. Людина персонаж другорядний. На нашому шляху ми зустріли монастир, і мусили увійти туди. Чому? Тому що монастир властивий як Сходові, так і Заходові, як давнім часам, так і сучасності, як язичеству, так і буддизму, магометанству і християнству. Є одне з тих оптичних приладь, що його людина наводить на безконечність. Тут не місце розвивати надмірно певні ідеї, але, не відмовляючись від наших застережень, наших обмежень і навіть нашого обурення, ми мусимо все ж таки сказати, що відчуваємо себе пройнятими пошаною кожен раз, коли знаходимо в людині безконечне, незалежно від того, правильно чи ні розуміє вона його, і все на гозі, і в мечеті, і в пагоді. І у вігвамі є мерзенний бік, до якого ми ставимось з огидою, і бік величний, перед яким ми в захваті схиляємось. Яке споглядання для розуму, і яка глибока замріяність Відбиток Бога на стіні з людей. Розділ другий Монастир історичний факт З погляду історії, розуму та істини Чернецтво засуджено. Монастирі, коли їх в якоїсь нації багато, гальмують рух, захаращують дорогу і стають за осередки ледерства там, де потрібні осередки праці. Монастирські братства у великому суспільстві людей. Це те, що омело на дубі або бородавка на тілі людини, їхній добробут і збагачування збіднюють країну. Монастирський режим, корисний на початку цивілізації, бо він обмежує звіряче начало духовним шкодить, коли народ мужніє. Крім того, коли цей режим послаблюється і вступає в період розпусності, то, продовжуючи правити за зразок, він став шкідливим з усіх тих причин, що робили його корисним під час його чистоти. Часи пустинництва минули монастирі, корисні при перших кроках сучасної цивілізації, почали перешкоджати її зростанню і шкодити її розвиткові. Як інституції, де формується людина, монастирі, корисні в X столітті, навряд чи корисні в столітті, і нестерпні в XIX-му. Монастирська проказа майже до кісток з'їла дві чудові нації Італію та Іспанію. Протягом сторіч перша була світичем, а друга красою Європи, і в нашу епоху ці два славетні народи ледве починають одужувати завдяки здоровій, енергійній гігієні 1789 року. Монастир особливо старовинний жіночий монастир, яким він був ще на початку цього сторіччя в Італії, Австрії, в Іспанії, це одне з найгірших втілень середньовіччя. Такий монастир є точка перетину всіх жахів, католицький монастир у точному розумінні цього слова, весь виповнений мороком смерті, особливо зловісний іспанський монастир там. У темряві під зануреними в туман склепіннями, під неясними її мороку куполами, височать масивні, як вавілонська башта вівтарі, собор за там на ланцюгах висять у пітьмі колосальні білі розп'яття, там, на чорному дереві, простягаються нагі хрести слонової кості, не тільки закривавлені, але вже й безкровні, величні й бридкі. Їхні лікті обідрені до кісток, колінні чашки без покровів, роз'їдені до м'яса рани, увінчані срібним терням, прибиті золотими цвяхами, з рубіновими краплями крові на лобі, і брильянтами сліз в очах, рубіни та брильянти здаються вологими і змушують плакати там унизу, в тіні, завуальовані істоти, тіла яких понівечені волосяницями. Та батогами з залізними наконечниками. Груди, роздушені клітками з вербових прутів, Шкіра з колін, зідрана від стояння на молитві. Ці жінки вважають себе за дружин. Ці привиди уявляють, що вони серафіми. Чи ж думають вони? Ні. Чи є в них бажання? Ні. Чи люблять вони? Ні. Чи живуть? Ні. Їхні нерви стали кістками, їхні кістки стали каменями, їхні покрови виткані з мороку, їхнє дихання під покривалом подібне до трагічного подиху смерті. Настоятелька злий дух освячує і тероризує їх. Безгрішний тут і він жорстокий. Такі, ті старовинні монастирі в Іспанії. Це притулок страшної побожності. Норидів жахливі місця. Католицька Іспанія була римською більше, ніж сам Рим. Іспанський монастир переважно був монастирем католицьким, в ньому почувався схід. Архієпископ кізляр Аганеба, замикав цей сираль душ, призначений богові, і шпигував за ними. Черниця була одаліскою, священник євнухом. Ревні душі у вісні віддавались Христу. Вночі гарний, голий молодий чоловік сходив з хреста і викликав екстаз у кельї. Високі мури охороняли від усяких життєвих розваг містичну султаншу, що за султана мала розп'ятого. Всякий погляд, кинутий назовні, був невірністю. Інпаце ця тюрма. Заступало шкіряний лантух, те, що на сході кидали в море, на заході кидали в землю. І там, і тут жінки ламали собі руки для одних була хвиля, для інших могила, з одного боку потоплені, з другого поховані. Потворний паралелізм Прихильники старовини, не маючи змоги заперечувати це, вирішили всміхатися. Вони запровадили моду на зручний, але дивний спосіб знищувати викриття історії, знесилювати коментарі філософії і усувати всі неприємні факти та всі невигідні для них запитання. Тема для декламації кажуть спритні люди. Декламації. повторюють дурні. Жан-Жак – декламатор. Дідро декламатор. Вольтер. Коли він говорить про Каласа, Лабара і Сірвена теж декламатор, нещодавно хтось знайшов, що тацит був декламатором, що Нерон був жертвою, і що, безперечно, треба пожаліти цього бідного Олоферна Факти про те збентежити нелегко вони опинаються. Автор цієї книги на відстані восьми льє від Брюсселя. В аббатстві Вільєр, де кожен має перед очима середньовіччя, посеред лугу, що правив колись за двір монастиря, на власні очі бачив ями підземних в'язниць, а на березі діля чотири кам'яні карцери, наполовину в землі, наполовину під водою. Це і є інпаце. В кожному з цих карцерів збереглися залишки залізних дверей, відхідника та град віконця що виставало на два фути над землею і увіходило на шість футів під землю. За чотири фути від стін тече річка. Земля там завжди мокра. Мешканець такого інпаце замість ліжка мав мокру землю. В одному з карцерів залишався вроблений в стіну обривок залізного нашийника, в другому бачиш ящик з чотирьох брил граніта. Занадто короткий, щоб у ньому можна було лежати, і занадто низький, щоб сидіти. Туди клали людину і прикривали її кам'яною покришкою. Це є, це бачать до цього доторкаються ці імпаце, ці карцери, ці залізні завіси, ці нашийники, це вікно на рівні поверхні річки, цей кам'яний ящик з гранітною покришкою, подібний до могили. Цією різницею, що мертвець у ньому був живий? Ця грязь, а не земля? Ця яма відхідника, ці мокрі мури. Оце декламатори. Розділ третій, при якій умові. Можна поважати минуле. Чернецтво в такому вигляді, в якому воно існувало в Іспанії або й досі існує в Тібеті, це своєрідні сухоти для цивілізації, воно спиняє життя, воно просто збезлюднює світ. Замкнення в монастир це кастрація, воно було муровицею для Європи. Додайте до цього насильство над совістю. Чернецтво з примусу, феодалізм, який спирався на монастир, старших у роді, які посилали до монастирів інших членів численної родини, жорстокості, про які ми щойно говорили, оті інпаце, замкнені вуста, замуровані мозки, скільки нещасливих розумних людей, схованих в темницю до вічної обітниці, постриження, поховання живих душ, Додайте ще до національного занепаду індивідуальні муки, і хоч хто ви будете, ви трепетатимете перед рясою та покривалом цими двома саванами, винайденими людьми. І все ж таки подекуди, всупереч філософії, всупереч прогресові, монастирський дух тримається ще й у XIX сторіччі, і незрозуміле зміцнення аскетизму дивує тепер цивілізований світ. Уперше бажання перестарілих інституцій жити, подібне до впертого бажання прокислих пахощів напахчувати наше волосся, до претензій гнилої риби, яка хотіла б, щоб її їли, до напосідань дитячого брання, яке хотіло б, щоб у нього вдягалась доросла людина, і до ніжності трупів, які схотіли б цілувати живих. Невдячні, каже вбрання. Я захищала вас у негоду. Чого ви зрікаєтесь мене? Я жила в чистому морі, каже риба. Ми були трояндою, кажуть пахощі. Я кохав вас, каже труп. Я цивілізував вас, каже монастир. Відповідь на це одна вірно. Але то було колись. Мрієте про продовження на невизначений час існування померлого. Та про керування людьми бальзумуванням відновляти занепалі догмати, наново золотити раки, перештукатурювати монастирі, наново святити мощі, поновляти забобони, підживляти фанатизм, міняти держаки кропил і шабель, відновляти чернецтво та мілітаризм, вірити, що збільшення кількості паразитів урятує світ, нав'язувати минуле сучасності. Все це здається дивним. А проте знаходяться теоретики і таких теорій ці теоретики люди, правда розумні, користуються дуже простим способом вони накладають на минуле замазку, звану ними соціальним ладом, божественним правом, мораллю, родиною, поважанням предків, авторитетом старовини, святою традицією, законністю, релігією. І кричать вам Ось зберіться, люди добрі. Таку логіку знали й за давніх часів уживали її ворожбити. Вони мазали крейдою чорну таличку і казали Вона біла, бос кретатус, тобто побілений крейдою бик. Ми поважаємо де в чому минуле, і скрізь щадимо його, аби воно згоджувалось вважати себе за мертве. Але коли воно хоче бути живим, ми нападаємо на нього і стараємось убити суєвір'я, лицемірство, святошество, забобони – все це померлі злі духи, але вони живучі, в їхньому тліні залишилися зуби та пазурі, з ними треба за пекло боротись, воювати з ними і воювати безперестанку, бо людство засуджене долею. На довічну боротьбу з фантомами Важко схопити тінь за горло і звалити її на землю. Монастир у Франції, освітлюваний полуднем 19 сторіччя, це зборище сов під денним світлом, монастир з викритим у ньому аскетизмом посеред міста 1789, 1830 і 1848 років. Рим, що розквітає у Парижі, це анахронізм, у звичайний час для того, щоб усунути анахронізм і знищити його, досить буває, змусити його називати по складах поточне тисячоліття. Але ми живемо зовсім не у звичайний час будемо ж битись, будемо битись, але будьмо й розбиратись істині властиво ніколи не перебільшувати та й яка їй потреба перебільшувати. Є таке, що треба знищити, і є таке, що треба просто освітити та розглянути. Доброзичливе і серйозне вивчення яка це сила не будемо приносити полум'я туди, де досить і самого світла. У XIX сторіччі ми, як загальне правило, проти аскетичних відлюдництв в усіх народів в Європі і в Азії, в Індії і в Турції. Сказати монастир значить сказати болото, загнивання їхнє очевидне, застій у них нездоровий, бродіння в них заражає людей і знесилює їх, поширення їх єгипетська кара. Ми не можемо без страху думати про країни, де факірів, бонс, сантонів, калугерів, марабу та лапуанів та дервішів кишить як черви. Поза цим є ще питання релігії воно має свої таємничі, майже страшні сторони, нехай дозволять нам пильніше придивитись до нього. Розділ четвертий Монастир з погляду ПРИНЦИПів Люди з'єднуються і живуть спільно. Вважаючи на яке право? Вважаючи на право товариства. Вони зачиняються в себе. Вважаючи на яке право. Вважаючи на право зачиняти і відчиняти свої двері, яке має кожна людина. Вони нікуди не виходять. Вважаючи на яке право, вважаючи на право виходити та увіходити, що випливає справа залишатися в себе. Що ж роблять вони у себе? Вони тихо говорять, опускають очі, працюють. Вони зрікаються світу міст, почуттів, утіх, суєтності, гордості, вигід вони вдягаються в грубі волосяні матерії або в домотканне полотно. Жоден з них не має будь якої власності. Вступаючи туди, той, хто був багатим, стає бідним. Те, що в нього є, він роздає всім. Той, хто був так званим благородним, дворянином вельможею, стає рівним тому, хто був селянином. Келії однакові для всіх. В усіх однакова тонзура, однакова ряса. Всі однаково їдять чорний хліб, однаково сплять на соломі, однаково вмирають на попелі, однакова торба на спині, однакова вірьовка круг попереку. Якщо треба ходити босоніж, усі ходять босі. Там може бути і принц, і цей принц така сама тінь, як і інші. У них нема більше титулів, зникли навіть прізвища, залишились. Тільки імена. Всі схилилися під рівністю хрещених імен. Вони скасували родину тілесну і заснували в своєму братстві родину духовну. У них нема інших родичів, як усі люди. Вони допомагають бідним, доглядають хворих. Вони самі обирають тих, кому коряться. Один одному вони кажуть Брат мій, ви зупините мене і скрикнете. Та це ж ідеальний монастир. Нехай він буде тільки можливим, і я вже мушу вважати на нього. Звідси й моя шаноблива мова про монастир у попередній книзі відкинувши середньовіччя, відкинувши Азію, відклавши історичне та політичне питання, з чисто філософської точки зору, і незалежно від потреб войовничої політики, за умови цілковито доброї волі, постригу в чернецтво. Та утримування в монастирі. Я все ж розглядав би монастирську спільноту з дещо суворою уважністю, ба навіть шанобливістю. Де є спільнота, там є і комуна, де є комуна, там є і право. Монастир є продуктом формули рівність, братерство. О. Ця велич свободи. І що за чудове перетворення самої лише свободи досить. Щоб перетворити монастир на республіку. Продовжуємо. Ці чоловіки, ці жінки, які живуть за цими чотирма стінами, які носять волосяниці, рівні між собою, називають одне одного братом, все це добре. Але роблять же вони ще щось. Роблять. Що? Вони споглядають морок. Вони стають навколішки і згортають руки на грудях. Що це означає? Розділ п'ятий Молитва. Вони моляться. Кому. Богові? Що значить молитися богові? Чи є безкрай поза ними? Чи є він постійний, неодмінно істотний, бо він безконечний? Чи буде він обмежений, якщо йому бракуватиме матерії? Чи розумний він, тому що він безконечний? Чи не прийде йому край, якщо йому бракуватиме розуму? Чи викликає в нас цей безкрай ідею сутності? Тоді як до нас самих ми можемо застосувати тільки ідею існування. Іншими словами, чи не є він абсолютом того, відносним чого є ми самі? Якщо безкрай є поза нами, то чи є він у нас? Чи не перекривають один одного ці два безкраї? Яка жахлива множина, чи не є другий безкрай, сказати б підлеглим відносно першого? Чи не є він дзеркалом, відбитком, луною, безодною, концентричною іншій безодній? Чи розумний і цей другий безкрай? Чи думає він, чи любить, чи бажає? Якщо обоє вони розумні, то в обох їх є вольовий принцип, і своє Я мають і верхній, і нижній безкрай. Я нижнього безкраю це душа, я верхнього Бог. Встановлювати думкою контакт між нижнім і верхнім безкраєм це й називається молитись. Не будемо нічого відбирати від духу людського, нищити погано. Треба переробляти та перетворювати. Деякі властивості людини тяжать до невідомого це думка, мрія, молитва. Невідоме океан. Що таке совість? Совість це компас невідомого думка, мрія, молитва, великі таємничі сяйва. Будемо поважати їх. Куди ж спрямовані ці величні випромінювання душі? До мороку значить до світла. Велич демократії в тому, що вона нічого не заперечує в людстві і нічого від нього не відкидає. Поряд з правом людини або принаймні з боку від нього є й право душі. Знищити фанатизм і побожно шанувати безкрай ось закон. Не будьмо обмежуватися простяганням перед деревом творення і спогляданням колосальної кількості галузок його, де повно світил. Ми маємо обов'язок працювати над душею людини, захищати таємницю всіх чудес, поклонятись незрозумілому і відкидати абсурдне, визнавати з незрозумілого тільки необхідне, оздоровляти віру, звільняти релігію від забобонів. Здімати з Бога гусінь. Розділ шостий АБСОЛЮТНЕ Благо молитви. Щодо способів молитися, то всі вони добрі, аби були щирі. Перегорніть ваш молитовник на виворіт, і ви будете в безкраї. Є, ми знаємо, філософія, яка заперечує безкрай. Є також філософія, відома в патології, що заперечує існування сонця така філософія зветься сліпотою ставити брак чуття за джерело істини це апломб сліпця. Цікаво, з яким великодумним, пихатим і поблажливим виглядом ця філософія, що йде навпомацки, дивиться на філософію, що бачить Бога. Так і здається, ніби чуєш голос крота, які жалюгідні вони з їхнім сонцем. Є, ми знаємо, славетні і дуже сильні розумом атеїсти. Але, заглибившись у це питання, вони саме через свою силу бувають не дуже певні. Чи атеїсти вони? Для них це тільки справа визначення, і, в усякому разі, коли вони не вірять у Бога, то як великі розуми доводять, що Він існує ми вітаємо їх як філософів, але необлаганно ставимось до їхньої філософії. Продовжуємо Чудовий теж спосіб задовольнятися словами одна північна метафізична школа трохи просякнена туманом. Подумала, що зробила революцію в людському мисленні, замінивши слово сила словом бажання. Сказавши рослина бажає. замість рослина росте. можна дійти плодотворних наслідків, якщо додати Всесвіт бажає. Чому? Бо звідси виходило б, рослина бажає. Значить, у ній є я. Всесвіт бажає. Значить, у ньому є Бог. Ми, всупереч цій школі, апріорі нічого не відкидаємо, але визнане нею бажання в рослині сприйняти нам важче, ніж бажання у всесвіту, нею заперечуване. Заперечувати бажання безкраї, тобто Бога, можна тільки тоді, коли заперечуєш самий безкрай. Ми показали вже це. Заперечування існування безкраю приводить прямо до нігілізму. Все тоді стає концепцією розуму. Дискусія з нігілістом неможлива. Логічний нігіліст бере під сумнів існування співбесідника, і не певний, чи існує він сам з його погляду, можливо, що й він для самого себе тільки концепція його розуму не помічає він лише того, що, вимовляючи слово розум, він визнає заразом все, існування чого заперечував. Взагалі, філософія, що все закінчує односкладовим ні, закриває всі шляхи для думки. На ні є тільки одна відповідь так, нігілізм не має значення ніщо не існує, нуля нема, все це дещо ніщо є ніщо. Людина живе утвердженням більше навіть, ніж хлібом. Бачити і показувати ще не досить. Філософія повинна бути енергією. Наслідком її зусиль повинно бути поліпшення людини. Сократ мусить увійти в Адама і дати марка Аврелія. Іншими словами, з людини, яка насолоджується життям, мусить вийти людина мудра замінити едем на ліцей, вчення мусить бути сердечними ліками, насолоджуватися. Яка ж олюгідна мета і яке нікчемне прагнення? Насолоджується і тварина мислити ось справжній тріумф душі, подавати мислення спраглим людям, давати всім як еліксир, пізнання Бога, з'єднувати в них совість із знанням, робити їх справедливими завдяки цьому таємничому співставленню, ось завдання справжньої філософії, мораль це розквіт істини. Споглядання веде до дії, абсолютне мусить застосовуватись на практиці треба, щоб розум людський міг дихати ідеалом, пити і їсти його. Мудрість ось святе причастя. Тільки при такій умові вона перестає бути безплідною любов'ю до знання, а стає способом і володарем єднання людей, і з філософії підвищується до релігії. Філософія не повинна бути виступом, побудованим на таємниці, щоб з нього розглядати її і призводити до єдиного наслідку задовольняти цікавість. Підкладаючи розвиток нашої думки до іншої нагоди, ми скажемо тільки, що не розуміємо ні людини як вихідної точки, ні прогресу як мети без двох цих рушіїв віри та любові. Прогрес Мета Ідеал. Що таке ідеал? Це Бог. Ідеал Абсолют удосконалення безкрай. Слова рівнозначні. Розділ сьомий. Ганити ТРЕБА обережно. Історія і філософія мають вічні і разом з тим прості обов'язки боротися з первосвященником каяфою, суддею драконом, законодавцем Трімалькіоном, імператором Тіверієм. Це ясно, прямолінійно, зрозуміло, і нема тут нічого темного але право жити окремо, нехай з невигодами та помилками треба визнати і ставитись до нього обережно. Чернецтво проблема всього людства. Говорячи про монастирі, ці місця помилок, але невинних, темноти, але самопожертвеної, мук, але завданих собі самому, майже завжди і хвалиш і ганьбиш їх. Монастир це суперечність, мета його спасіння, засіб самопожертва. Монастир це найвищий егоїзм. Рівнодійна сила якого самозречення. Зрікатися, щоб царювати. Такий здається девіз чернецтва. У монастирі страждають, щоб насолоджуватися, видають вексель на смерть. Земною темрявою дисконтують небесне світло. У монастирі пекло акцептують як заставу, що дає право на райську спадщину, Пострих чоловіків і жінок. Це самогубство, за яке платять довічним життям. Глузування в таких обставинах здається нам недоречним тут серйозно все і добро, і зло. Людина справедлива супить брови, але ніколи не всміхається недоброю посмішкою. Ми розуміємо гнів, але не злісність. Розділ восьмий Віра. Закон. Ще кілька слів. Ми картаємо церкву, де повно інтриг. Зневажаємо дух, що прагне тимчасового, але скрізь поважаємо мислящу людину. Ми вітаємо того, хто схиляє коліна, віра ось що необхідно для людини, горе тому, хто ні в що не вірить. Заглибитись у свої думки не значить байдикувати є праця видима і праця невидима споглядати те саме, що орати, розважати те саме, що діяти. Схрещені на грудях руки працюють, згорнені руки роблять. Дивитись на небо це робота. Фалес чотири роки не рухався, але він поклав основу філософії. Мешканці монастирів для нас не ледарі, а самітники не нероби. Думати про якийсь неясний образ справа серйозна. Не відмовляючись ні від чого сказаного нами, ми гадаємо, що живим слід постійно пам'ятати про могилу. Тут погляди і філософа, і священника збігаються Помирати треба. Подає репліку горацієві. Абат монастиря трапістів. Домішувати до свого життя трохи могили це закон для мудреця і для аскета. В цьому питанні аскет з мудрецем – однодумці Існує зростання матеріальне, ми його бажаємо, але є й моральна велич ми складаємо їй велику ціну. Поверхові, швидкі розуми кажуть навіщо ці надвижні фігури. Поруч з таємницею, яка з них користь, що вони роблять. Але, зважаючи на морок, що оточує нас і чекає на нас, не знаючи, що зробить з нами безмежне розсіяння, ми відповідаємо нема може, величнішої роботи, ніж та, яку виконують ці душі, і додаємо нема може, і кориснішої роботи для тих, хто ніколи не молиться. Дуже потрібні ті, що моляться. Для нас усе питання полягає в тому, наскільки до молитви домішується думка. Коли молиться Лейбніць це велична річ, коли Вольтер побожно схиляється перед чимсь це прекрасно. Део Ерексіс Вольтер Богові спородив Вольтер. Ми за релігію і проти релігії. Ми належимо до тих, хто вірить в нікчемність молитвувань і в величність молитви. А втім, поточної хвилини, хвилини, яка, на щастя, не залишить свого відбитку на XIX сторіччі, в теперішній час, коли стільки народу схиляють свої голови і не підносять своєї душі, серед стількох людей, що за мораль взяли собі насолоду і поглинуті скоро минувшим. Потворним матеріалізмом кожен, хто хоче жити в самотності, здається нам гідним пошани. Монастир це зречення, самопожертва, нехай даремна все таки самопожертва мати за свій обов'язок якийсь помилковий суворий принцип, в цьому є своя велич якщо брати відокремлено і безсторонньо розглянути його під усіма поглядами істини. То монастирі, а надто жіночому. В нашому суспільстві жінка страждає найбільше, і тікання до монастиря це її протест, безперечно, є щось величне. Накреслене нами таке суворе і похмуре монастирське існування, не життя, бо нема там волі, це не могила, бо вона не виповнена це дивне місце, з якого немов згребення гори. Бачиш з одного боку безодню, де ми перебуваємо тепер, а з другого безодню, в якій перебуватимемо, це туманна, вузька межа, що поділяє два світи, які водночас і освітлюють і затемнюють її, і де примерхлий промінь життя змішується з невиразним променем смерті, це присмерк могили, не віруючи в те, що вірують ці жінки, але, живучи, як і вони, вірою, ми ніколи не могли без деякого релігійного та співчутливого жаху, без якогось повного заздрощі в жалю, дивитись на ці самовіддані істоти, довірливі і тремтячі, ці смиренні і величні душі, що насмілюються жити на самому краю таємниці, там, між землею, яка закрита для них. І небом, яке невідкрите, повернувшись до невидимого світла і щасливі самою думкою, ніби знають, де воно, дожидають вони, прагнучи безодні та невідомого, втупивши очі в недвижний морок, схиливши коліна, розгублені, вражені, тремтячі, і тільки інколи глибокі подихи вічності наполовину підносять їх. No.